Вы меня слышите? О, я вас вижу. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы меня слышите? Да. О, как хорошо. Хорошо я вас, кстати, слышу и хорошо я вас вижу. Так. Как у вас дела? На поправку выхожу, скоро уже выйду, думаю. Угу. Все будет хорошо. Все хорошо. Это здорово. Занимаюсь. Я не хочу отставать, занимаюсь, не упускаю. Это хорошо. Так. Значит, сейчас я закрою Дискорд, чтобы нам это не мешало. Так, открою лекцию. И поделюсь. И поделюсь с вами экраном, да? Так, и поделюсь с вами экраном. Угу. Ну как? Что вы видите? Да, я вижу лекцию на экране. Так мы с вами осваиваем новые технологии. Можно и так сказать. Так, подождите, а чего она у меня не запускается? Я вижу здесь только пока первый слайд. Да, и я вижу только первый слайд, но я хочу, чтобы она у меня ага, все, раскрылась, отлично. Так, то мы с вами будем продолжать, так? Все, мы уже з'ясували. Минулої пари. Про що була мова? Ми закінчили в останній раз об'ємні дефекти. Так, тобто ми... Так, тобто ми розглядали класифікацію дефектів, так? Да. І з'ясували, що в залежності від розмірів ми можемо їх класифікувати на нульмірні, одновимірні, двовимірні, тривимірні. Двовимірні та тривимірні. Дислокації будуть відноситися до? Дислокації у нас одномір, ну, там у нас одномірний ефект. Так. Тобто це тільки один напрямок у нас може бути, мати розмір більше, ніж міжатомна відстань. І сьогодні ми більш детальніше поговоримо про дислокацію. Які дефекти ви бачите на цьому рисунку? На цьому рисунку здесь у нас вакансія є, якщо я не ошибаюсь. Вакансія. І также всего вакансия именно примесного атома. Нет, вакансия ні, раз есть. Я думаю, і втор... що це у нас, наприклад, якийсь йонний кристал. Можливо. Ага. В таком случае у нас здесь наблюдаются вакансии, и на втором рисунке у нас, ну, где есть смещение атома,
Нет. Між узлами. Між Ми узлами, да. міжвузловий атом Міжузловий атом. і вакансія. А ви пам'ятаєте, яку назву має такий дефект, коли атом буде входити в міжвузельне становище між сусідніми атомами і утворюється ще й вакансія. Тобто ця пара, як вона називається? Не вспомню. Пара Френкіна. Тобто, якщо у нас один атом буде переходити ставати в положення між вузлами кристалічної градки, і буде утворюватися ще й вакансія, то це такий дефект, коли вони разом виникають парами, то називається це пара Френкеля. А можна сказати вакансія та міжвузловий атом, то це буде теж правильно. Наступна. Здесь у нас получается два слоя как бы есть. Це атоми. Це у нас, ми бачимо, це електронна мікроскопія, тобто ми бачимо окремі атоми. Ну, якщо я не ошибаюсь, здесь у нас состоит из двух не система, как правильно сказать. Здесь два вещества наблюдаются. Ну, если мы Ні, возьмем це атоми одного, одна речовина атоми одного сорту, можливо. Ну, в таком. А здесь он. Подождите, вот же у нас как раз таки стыки вот идут здесь. Это, если я не ошибаюсь, дислокации, правильно? Так, і ці дислокації, правильно, вони впорядковані. І одна дислокація знаходиться поверх іншої. Ну, ми звикли цю картинку розглядати, якщо на 90 градусів повернемо. Але тут вона в такій площині представлена, і ми можемо сказати, що у нас утворюються дислокації одна за одною, одна за одною. То що це у нас буде? Дислокація одна за другою. Не пам'ятаю. Це малокутова дислокаційна межа. Ось у нас тут. Бачите, дивіться, якщо я буду показувати мишкою, то вам буде видно те, що я ось так мишкою. Да. Ага, Да. Ну добре, дивіться. Ось у нас екстраплощини, і вони сходяться. Дивіться, у нас є одна дислокація, друга дислокація, третя дислокація. Тобто ці дислокації ми можемо так намалювати. Ось так, ой, вибачте, то я натиснула мишкою. Ось так і ось так. А не можна тут малювати, ні? Немає такої функції в зумі. Нет, это в зуме конкретно, если я не ошибаюсь, нет такой функции. Это надо отдельно делать снимок с экрана и уже потом его загонять в Paint и Щось там, таке, да. Зрозуміло, зрозуміло. То ми можемо побачити, дивіться, ось так і ось так. Ось так екстраплощина, отут дислокація, і отут дислокація. Бачите? І це буде Да. малокутова межа, яка розташувалася ось таким чином. І бачите, у нас площини, ось, ми можемо подивитися, ось тут площини, 1, 2, 3, а тут ось, так, ось таким чином. І якщо ми зробимо перетин, то у нас буде кут тета. Ми можемо тут з фотографії навіть побачити, який кут розорієнтації цієї малокутової межі. Ясно. Так, добре. Далі. Ось тут на нижній такій фотографії, тут вже написано, бачите, що у нас є два вещества. Так, дві Это речовини. нубідій і алюміній 2О3. Так, алюміній, добре, кераміка. Здесь у нас что получается? Ну, просто-напросто границя між двома, ну, між двома зернами. Так, яка у нас буде міжфазна границя? Міжфазна границя? Так.
у вас дві речовини, у вас буде міжфазна границя. Ну, я даже не... У нас... Нет, с одной стороны у нас как бы нубидий, правильно? С другой алюминий 2У3. Міжфазна границя. Да, бачите, вона не має нічого спільного тут. Тобто це не когерентно. Не когерентна міжфазна границя. Когерентна, Якщо некогерентна і є, співпадає, я навіть вспомнив. когерентна буде деякі площини співпадати розташування атомів, а не Вспомнив. когерентна не буде співпадати зовсім. Вспомнив. Так. А це одна Ну, речовина, здесь как це раз... золото. Це атоми золота. Здесь он... І що ми тут бачимо? Если я не ошибаюсь, здесь вот там, где вот достаточно размытые участки, вот, Ось це, да. так? Правильно, молодець. То що це таке, що ми тут спостерігаємо? На цій... Здесь у нас идет смещение, если не ошибаюсь, здесь идет, ну, тут как бы идет смещение небольшое самой кристаллической решетки, если не ошибаюсь. Плохо видно просто. Правильно, тут у вас є ось вони розташовані атоми в площинах, а тут у нас отакий порядок. Тобто це ми будемо спостерігати границі зерна. В одному зерні у нас будуть атоми йти ось так, бачите? Да. А тут ось А так. по-другому они будут. І ми можемо також визначити кут розорієнтації цього зерна одного відносно іншого. Тобто це границя зерна у золоті. Так, далі. Ну, тут легко. Здесь. Я прошу прощения, а что здесь изображено? Ну, ось один дефект ми бачимо, а ось другий дефект. Що це за дефекти? Як ви вважаєте? Це оптичний мікроскоп. Это оптический микроскоп. Оптичний А, микроскоп. это у нас, я так понимаю, трещины или... Правильно, це тріщини. Дуже-дуже добре. Так, ну і питання, яке ми з вами сьогодні розглянемо, це типи дислокації, характеристики дислокації, вектор Бюргерса та його властивості, те, що ви знаєте, лінія дислокації, площина ковзання, нормальна площина ковзання і швидкість ковзання. Тобто це ті характеристики дислокації, якщо ми можемо їх усі назвати, сказати, то ми можемо сказати, що ми повністю дослідили дислокацію і знаємо усі її характеристики. Можемо рухатися, так? Вже я вам казала, що Да. окремо один від одного Орелом, Поляні і Тейлор запропонували ввести фізику міцності і пластичності такий фізичний об'єкт і назвали дислокацію. І завдяки цьому об'єкту можна було вже пояснювати пластичну деформацію кристалів і розбіжності, які ми маємо, виходячи з теоретичної теорії дослідження і розрахунку межі міцності і межі пружності з експерименту. Тобто ці розбіжності можна досить легко пояснити, якщо ми будемо оперувати таким фізичним об'єктом, як дислокація. Ми знаємо, що лінійний об'єкт – це порушення правильності структури вздовж певної лінії. Це може бути пряма, може бути і непряма, в залежності від того, як будуть у нас ці розбіжності мати який порядок. І зрозуміло, що тільки в одному напрямку у нас буде розмір більше, ніж міжатомна відстань між атомами. Так? Лінійні дефекти можна поділити на нестабільні і стабільні. Нестабільні дефекти – це ланцюжки точкових дефектів.
вакансій або міжвузлових атомів. І ці ланцюжки міжвузлових атомів, як вони називаються? Извините, я не услышал вопрос. Ці Вас можете повторить, пожалуйста? Дивіться, нестабільні лінійні дефекти. Ланцюжки істочкових дефектів. Наприклад, якщо це міжвузлові атоми, ланцюжок із міжвузлових атомів, то як ми називаємо цей дефект? Ланцюжок межвузловых атомов, ну, это как раз-таки вот то, что было Раниса Зверин, по-моему, нет. Раниса Зверин. Цепочка. Да, цепочка межвузельных атомов. Такі дефекти можуть створюватися, коли ми будемо навантажувати імпульсно досить великими зовнішніми напруженнями механічними в кристалі. Ну, може бути, ну, якщо я правильно розумію, це здвиг, і що там ще може бути? Це в якомусь напрямку будуть утворюватися один за одним міжвузлові атоми. Наприклад, в напрямку 2 одиниці 0 в ОЦК кристалах. В цьому напрямку будуть утворюватися ці ланцюжки. Це називається краудіони. У нас буде краудіони. Це краудіони, і це у нас нестабільний лінійний дефект. Извините, краудионы, правильно? Краудионы. Краудионы. Спасибо. Може, не дуже, спасибо. Не дуже чутно мене? Нет, просто иногда так пропадаете чуть-чуть. Ну, буквально на 2 или 3, на 2 секунды пропадаете. Если слово незнакомо, то потрібно его повторювати для того, щоб... Але ж ми з вами говорили про краудіони минулої пари. Не пам'ятаєте такого? Помню, ми говорили, но так. Просто не услышав сразу. Добре. І до стабільних лінійних дефектів можна віднести дислокації та стики між меж-зерен. У нас є межі зерен, границі зерен. І я вам казала, якщо це троїчні чи чотири границі сходяться, то вони будуть стискатися по лінії. Один до одної стискатися по лінії. І це вже буде лінія, вздовж якої ці зерна поєднуються, тобто мають спільну одну лінію, три зерна. То це є стик зерен. Стик границь зерен. Так. Моделька краєвої дислокації вам дуже-дуже-дуже відома. Це екстра площина, де тут назвіть мені лінію дислокації, яким кольором вона позначена. Лінія дислокації зараз якраз таки красним. Ну, була тільки що красним цвітом. А на так, правильно, це була екстраплощина, і екстраплощина закінчується лінією дислокації. А на другому, де немає анімації, на другому малюнку, де немає анімації, яким кольором? Синім цвітом. Так, це синій колір, добре. І ми знаємо, що завжди екстраплощина закінчується лінією дислокації. Якщо ми подивимося на модель Тейлора, який нам говорить, як утворюється краєва дислокація, то тут відбувається наступним чином. Цю частину кристала ми закріпляємо. Ось, то ви бачите, так? Якщо я мишкою вожу, то бачимо. Так? Да. Закріпили. До цієї верхньої частини ми прикладаємо зовнішнє напруження тау. І у нас одна площина буде лишня, екстра площина, зайва. Ось. І утворилася ця дислокація. Дислокації можуть, екстра площина бути нагору виходити, вниз. І краще називати
ці дві дислокації, дислокації з антипаралельними векторами Бюргерса. Деякі підручники говорять позитивна та негативна дислокація. Але, на мою думку, це не дуже правильно. Чому? Ми можемо взяти і перевернути кристал. Правильно? Якщо ми перевернемо кристал, то що у нас змінюється знак у дислокації від того, що ми повернули кристал? Це ж нісенітниця. Ні, не Тому змінюється. краще казати, що дислокації з антипаралельними векторами. Ну, ось тут 2D-моделька краєвої дислокації і така от 3D-моделька краєвої дислокації. Це електронна мікроскопія, яка нам дає дві краєві дислокації, можливо, це частинка малокутевої дислокаційної межі. Ну, ось природа, які модельки дислокації нам може краєвих надати. Ну, то бачите, кактус і кукурудза такий. Далі є поняття потужність. Потужність дислокації. Ну, дивіться, якщо у вас одна екстра площина, то це дислокація одиничної потужності. Якщо у вас дві екстра площини, то двократна потужність дислокації. Що можна зазначити? Що у іонних кристалів у вас будуть дві екстраплощини, одна буде натрій, а інша буде хлор закінчуватися. Але це не дислокація двократної потужності, це буде однократною, тому що будуть різні іони. Ми рахуємо вектор Бюргерса від однакового іона до однакового. А там у нас є чергування. Извините, такой вот вопрос. Вы говорили потужность дислокации, а то есть что она как бы нам дает? Якщо у нас одна екстраплощина, то вектор Бюргерса B. А якщо дві екстраплощини, то вектор Бюргерса такої дислокації 2B. Я І понял. енергетично, ось такі конструкції двократної потужності дислокації не вигідно кристалу робити, але є певні умови, коли нікуди не подінешся і там утворюються ось такі дислокації. Але енергетично у простих умовах це енергетично невигідно кристалу. Ну, тому що енергія це ЖБ квадрат, ЖБ квадрат. Якщо у нас будуть дві дислокації з вектором Бюргерса B, то це буде приблизно ЖБ квадрат плюс ЖБ квадрат, тобто 2ЖБ квадрат. Правильно? Ну, дві дислокації по однократній потужності. А якщо одна двократної потужності, то вектор Бюргерса у неї 2b, і 2b потрібно мені до квадрату піднести, тобто буде 4b квадрат. Енергія Квадрат. такої конструкції буде 4ЖБ квадрат. 4. А тут тільки 2ЖБ квадрат. Тобто в два рази буде виграшно мати дві таких, ніж одну таку. Понятно. Ага, так. Ось, дивіться, якщо у нас іонні кристали, ну тут у нас магніо, оксид магнію, але це не істотно. А на магніо, натрій, хлор і таке інше. Дивіться, на що я хочу звернути вашу увагу. У нас є іони. Магнія, ось які більшенькі, та кисню. І дислокація, дивіться, ось одна екстра площина, яка буде мати іони кисню. І поряд інша екстра площина. І це буде іони магнію. Але це одна дислокація. І вектор Бюргерса цієї дислокації, дивіться, від іону магнію до іону магнію. Можно тогда вот такой вот вопрос? Вы говорите, что это вот одна дислокация, а вот там, где у нас с правой стороны от дислокации магния, там же у нас это тоже дислокация идет как?
Вектор Бюргерса цієї дислокації, це ми беремо, ми можемо взяти від іону кисню до іону кисню. Або від іону магнію до іону магнію. Це не суттєво. Але потрібно від одного до іншого. А у нас не буде, ну, у нас не може бути, щоб площина не чергувалася. Плюс, потім мінус, плюс, потім мінус. Якщо у нас буде, зникне якась площина, у таких кристалах не зникає. Дефект упакування у таких кристалах не може відбуватися, тому що електричні сили відштовхування не дають змоги такого утворитися. Дефекти пакування утворюються тільки у ГЦК-кристалах, як правило. В іонних такого дефекту немає, зовсім немає. То Понятно. це буде ось обов'язкове чергування площин, і зникнути ніяка площина не може. От. І ми маємо, що так. Оце буде така дислокація в іонних кристалах. Так, далі, гвинтова дислокація. Ну, ось тут анімація, ми бачимо гвинтова дислокація, екстраплощина гвинтової дислокації і лінія дислокації, теж вона червона. Так? І ось на цьому, на цій схемі теж вона показана червоним кольором. Якщо ми подивимося, як будуть розташовуватися атоми вздовж лінії дислокації, то ось вона і представлена. Дивіться, оце у нас буде розташування атомів, бездефектна структура, бачите? Ось тут зверху теж бездефектна структура. Тобто я показую вам ось цю частинку і ось цю частинку. А вздовж лінії, лінія пішла у нас сюди, вздовж кристалу, ось таке розташування атомів. І це у нас з'являється лінія дислокації, ось вона, лінія дислокації, і утворюється гвинтова дислокація, де вектор Бюргерса, ось, є гвинтовою дислокацією. Ми тут бачимо, що спіральний рост кристалу на гвинтовій дислокації. Ось такі красиві кристали вирощують на одній гвинтовій дислокації. Як ці кристали отримали назву, якщо є одна гвинтова дислокація і більше дислокації немає? Одна гвинтова дислокація? Да. Наверное, честно, даже не знаю. Їх вважають бездислокаційні кристали. Вуса. Уси. Понял, вспомнил, говорили. Кристалы, и чем вони такі привабливі? Чому привабливі? Просто их считают, если не ошибаюсь, их считают как раз-таки бездислокационными, потому что именно у них винтовая дислокация, она только направлена, во-первых, в одном направлении, как это понятно. И у них нет других дислокаций, то есть, ну, внутри как бы, что... Да, но чем и вследствие этого... Вследствие этого у них просто увеличивается предел, ну, граница прочности увеличивается. Правильно, правильно. Поэтому... И это довело, что дислокации є тими об'єктами, які зменшують... Причины. Так, так, правильно. Границу прочности. Зменшують... В мене пише, що в мене нестійке інтернет-з'єднання. Чому? Ну, не знаю, подивимося. Так. А то далі. Ось дуже-дуже відомий вам монокристал. Монокристал літій-фтор, з яким ви працювали на лабораторних роботах. І методом хімічного травлення виявляли дислокації, які знаходяться у кристалі. Ну, ось... Ми бачили ось ці такі рядочки, і я вам казала, що знайдіть малокутову межу, щоб по цим, як то, вершинкам можна порахувати кількість дислокацій. І ви розраховували кут розорієнтації малокутової дислокаційної границі. Так ось ці границі, вони, як то, будуються із крайових дислокацій. Оце ось крайові дислокації.
Ось одна і ось інша. А ось ці дислокації – це гвинтові дислокації. Ці гвинтові дислокації не мають положення рівноваги. Але ось така, чим ця фотографія дуже-дуже примітна, тим, що науковцям вдалося зареєструвати гвинтові дислокації у кристалах літіїв тор. Ми спостерігали ось ці краєві дислокації. Так, це електронна мікроскопія. Це гвинтові дислокації. Оце одна, це є гвинтова дислокація. Це друга, це третя і таке інше. Не знаю, що це за метал який, так, який не знаю. Але, як правило, ми не маємо чисто з гвинтовими або краєвими дислокаціями роботу в зразках. Ну, в зразках ми це не спостерігаємо. Ми маємо справи з змішаними дислокаціями. І подивіться, як утворюється змішана дислокація. Ось розглянемо ось цю частинку, цю грань кристалу. Бачите? Моделька. Ось тут є екстра площина. Якщо це є екстра площина, то ми бачимо чиста краєва компонента змішаної дислокації. Тобто на цю грань виходить краєва компонента. А цю грань що ми зробили? Ми зробили таку ступінь. Тобто це чисто гвинтова компонента. На цю грань виходить чисто гвинтова, на цю чисто краєва, і це буде змішана дислокація, а лінія змішаної дислокації показана ось таким синеньким пунктиром. Соєднання двох плоскостей. Тобто це у нас виходить, як між собою соєднаються не плоскості дислокації. Ні, вони не з'єднуються. Це реальна ситуація, коли ми маємо змішані дислокації. Ось, бачите? Змішана дислокація, ну, як це більш реальна картина мати змішану дислокацію. Лінія змішаної дислокації, ось вона. Така. І бачите, вектор Бюргерса не змінює свого напрямку. Ну, і якщо тут схемку, ми можемо сказати, що ось ми сунули одну частинку кристалу відносно іншої, і утворилася у нас змішана дислокація. Ось чому, ось на цьому малюночку назвіть мені лінію дислокації, ось на другому. Лінію дислокації? Так. Наверное, АЦ. АЦ, крива АЦ. Добре, зрозуміло. Якщо ми подивимося, як будуть атоми розташовуватися вздовж лінії змішаної дислокації, то ми бачимо, ось дивіться, оце лінія дислокації, ось вона, ось лінія. Ось тут у нас є гвинтова компонента, бачите? А ось тут переходить вже в краєву компоненту. І вектор Бюргерса, то дивіться, він не змінює свого напрямку. Ні напрямку, ні величину. Вздовж лінії дислокації вектор Бюргерса не змінює. Наступний тип дислокації – це призматичні дислокації. Призматичні дислокації – це… Секундочку. Да. Зараз, одну минуточку. Призматичні дислокації утворюються, коли у нас є дефекти пакування. Тобто відсутня чи екстра площина. Що ми бачимо? Якщо у нас буде відсутня екстра площина, то ось тут у нас дефект пакування по центру. Пам'ятаєте? Ось тут по центру. Да. А з двох боків його оточують призматичні дислокації. Ось. Оце буде віднімання
Призматична дислокація віднімання. Чому? Тому що немає площини. А це буде додавання. Призматична дислокація додавання, тому що є екстра площина. Як утворюються призматичні дислокації? Призматична дислокація віднімання може утворитися наступним чином. У вас є вакансії. Ці вакансії можуть зібратися у певну площину. Кожна вакансія прийшла, ця сюди, ця сюди, ця сюди, ця сюди. У нас утворився вакансіонний диск. Утворився вакансіонний диск, і цей вакансіонний диск потім захлопнувся. І з двох боків, там, де він схлопнувся, у нас буде екстра площина. І так утворилася призматична дислокація. Або є, ну, це така екзотична ситуація, дуже екзотична, скажімо так. Тобто, якщо вакансії, то досить часто вони розташовуються в вакансіонні диски, то з міжвузельними атомами це відбувається не так часто, тому що енергія міжвузлового атома більша, ніж енергія вакансії, і кристалу, в принципі, не дуже зручно утворювати міжвузлові атоми, енергетично, невигідно. То, якщо міжвузлові атоми зберуться у такий диск, то це буде у нас призматична дислокація додавання. Гелікоїдна дислокація. Гелікоїдна дислокація – це дислокація така, яка лінія якої представляє гелікоїд. Це можливо утворення при перетинанні гвинтової дислокації і краєвої при певних умовах. Ось дані фотографії, це схемка, а це ось фотографії. Була така, такі були ступінь гвинтової дислокації, яка потім перетворилася на ось таку гелікоїдальну, гелікоїдну дислокацію. Російською мовою гелікоїдальна. Извините, можна вопрос? Да. А в чем тогда отличие между нас винтовой? Гвинтова дислокація, у вас лінія утворюється. У вас лінія гвинтова. Ну, лінія дислокації – це лінія пряма. А гелікоїдна – така ось, отака ось спіралька така, гелікоїд така. Ясно. Ну і ось тут є, утворилася гелікоїдна дислокація, це просто збільшення її зображення. Ось. Далі, дислокація невідповідності. Ну, ми з вами вже розглядали, так це? Що це таке? Несоответствие, когда у нас плоскости не со... плоскость одной части не соответствует плоскости с другой. Ну, и у нас образуется дислокация. Вот в данном то, что у нас показано на рисунке, у нас красным это одни элементы показаны, правильно, если не ошибаюсь? Так. А черным цветом подсвечены это уже другой элемент. То есть там элемент А, там элемент Б. И у нас дислокация несоответствия, когда у нас плоскости не совпадают друг с другом, вследствие чего возникает дислокация. Ну, недостатньо, щоб вони не співпадали. Що потрібно бути, щоб яка умова відбувалася обов'язково, виконувалася? Параметри, градки. Должны быть одинаковыми. Тому що полягає. Параметри решетки должны между в одной части должны быть равными. Ну, должен быть расстояние между плоскостями в одной части должно быть одинаковым. Ну, наприклад, відстань між площинами, наприклад, це буде підложка.
Она постоянная, то Це есть да. буде константа, правильна, незмінна величина. Але дивіться, якщо ви напилюєте речовину, то параметр градки речовини, які ви напилюєте, вона менша, може бути менша або більша. Це не суттєво, але вона потрібно, щоб вона відрізнялася. І якщо вона буде відрізнятися, то тоді у вас при тому, коли ви будете нашаровувати ці атоми на підложку, то у вас і будуть утворюватися дислокації невідповідності. Вони будуть набігати завдяки тому, що параметри градки вашої речовини, яку ви напилюєте, і параметри Не градки совпадають. цієї підложки будуть різними. Більше або Ну. менше, це не суттєво. Ви можете напилювати на підложку з більшою, як тут показано, відстанню між атомами, і все навпаки, зменшує, це не істотно. І густина цих дислокацій буде залежить наскільки відрізняються ці параметри градки, відстань між атомами. Ось, подивіться, густина. Ну, я б написала М, тому що дислокація невідповідності це місфіт. Англійською мовою місфіт. Місфіт дислокейшн. Тобто густина дислокації невідповідності це різниця між параметрами градки поділити на їх добуток. Ось. І таким чином ви можете дізнатися про кількість утворених дислокацій на довжину. Ну, на якусь довжину. Сейчас, одну минутку, подождите, пожалуйста, я зарисую. Добре. Так. І це густина. Одиниця поділити на метр, тобто на одиницю довжини. Лінійна густина. Ну, ви розумієте, що в нас є густина дислокації поверхнева, лінійна, об'ємна. Ніна і об'ємна. Так, ну ось тут фотографія, де ми бачимо Дислокація окремі несуттєвості. дислокації невідповідності. Ось тут у нас нікель, силіціум, силіціум. І утворилося, що нашаровувалося, я не знаю, і утворилося ось таким дислокаційним відповідності. Ось дислокація невідповідності теж у нас є ложка, є речовина. Извините, вот только я не совсем вижу разницу между подложкой и самим веществом, которое мы напылили. А можете показать приблизительно, где граница у нас проходит? Я думаю, ось. Я просто не совсем вижу, в чем разница между верхней частью и нижней, ну, между галлием и, ну, между подложкой и веществом я не совсем вижу разницу просто. Тут. Поэтому. Ну, ось тут у нас дислокація. Там, Тут у где у нас нас. все ідеально. Ось тут у нас дислокація. Ось. Тут таке враження, що тут у нас тільки одна дислокація. Я понял. Ось. І ось вона. Увидел. Та дислокація. Бачите, ось одно. Да. А тут всі атомні шари, да? Це електронна мікроскопія, окремі атоми бачимо. Так, дякую. Далі. Двійникові дислокації.
Двійникові. Ось це у нас кристал бездефектний. А ось подивіться. Ось тут утворилась двійникова дислокація. Ось. Ось вона. І ця двійникова дислокація не може ковзати. А ось це двійник. Ця картинка остання, це когерентний двійник. Ми бачимо, що у нас тут буде все співпадати. Симетрія повна. Угу, так, так, повністю. От у нас є доміна нарушення. Так, да, ні, все співпадає у нас. Атома. Так. Зараз, одну минутку. Так. Вектор. Так, далі. Ну, ви вже знаєте, що таке вектор Бюргерса. Це міра спотворень градки. І ці у нас будуть спотворення обумовлені присутністю дислокації. Якщо ми будемо проводити контур Бюргерса в ідеальному кристалі, то у нас буде 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І ми приходимо в ту ж саму точку. Тобто у нас контур не розривається, не розмикається. Якщо ми будемо брати там, де є дислокація, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ми починали тут, закінчили тут. Тобто контур у нас розомкнутий. Тобто те, що ми рахували, це називається контур Бюргерса. Щоб замкнути цей контур Бюргерса, нам потрібно ввести таке поняття, як вектор Бюргерса. Якщо ми будемо замикати, ну, ми з вами будемо кінцеву точку замикати на початкову. Кінцеву точку контуру Бюргера замикати на початкову точку, і це буде вектор Бюргерса. Ясно. Таке ж самісіньке можна зробити і для гвинтової дислокації. І для того, щоб замкнути вектор, контур Бюргерса вектором Бюргерса, потрібно теж кінцеву замкнути на початкову. І це у нас буде вектор Бюргерса для гвинтової дислокації. Угу. Які у нас властивості вектора Бюргерса? Ну, по-перше, він з'єднує атоми і є вектором трансляції кристалічної градки. Для краєвої дислокації, якщо ми намалюємо лінію дислокації, ось тут пішла у нас екстра площина вгору, це лінія дислокації, вектор Бюргерса у нас буде перпендикулярен до лінії, ну, дивіться, до лінії не дуже гарно говорити, краще сказати так, ведемо одиничний вектор, який співпадає з напрямком лінії дислокації. І будемо його називати L. L – це одиничний вектор, який співпадає з напрямком лінії дислокації. І ми бачимо, що вектор Бюргерса в даному випадку перпендикулярен до вектору, який співпадає з лінією дислокації. Іншими словами, вектор перпендикулярен до лінії дислокації. Вектор перпендикулярен до лінії дислокації. Якщо ми розглянемо гвинтову дислокацію, то ми з вами бачимо, що гвинтова дислокація, ось вона, лінія. Якщо ми візьмемо одиничний вектор, який напрямлений вздовж лінії гвинтової дислокації, то ми отримуємо, що вектор Бюргерса у нас буде що? Паралельна. Тобто ми можемо... Извините, можна такий от вопрос? Да.
Ирина Николаевна, а если я правильно понимаю, у нас направление вектора Бюргерса зависит от того, как мы пойдем по контуру, правильно же? Ми контур беремо завжди по часовій, по годинниковій По стрілці. часовой стрелке, спасибо. Так, і тоді у нас вектор Бюргерса паралельно до лінії дислокації. Записали B паралельно лінії дислокації. Далі, якщо у нас змішана дислокація, ми з вами вже з'ясували, що лінія це не пряма, а якась крива. Якщо у нас це червона лінія дислокації, є вектор Бюргерса, червоний, змішаної дислокації, який, то ми можемо завжди його представити як компонента краєвої дислокації. Бачите, чому це краєва? Та тому що вектор Бюргерса перпендикулярен до лінії. Компонента краєва компонента вектора Бюргерса завжди перпендикулярна лінії дислокації. А гвинтова компонента вектора Бюргерса паралельна лінії дислокації. Ми бачимо, що ми можемо будь-який вектор Бюргерса розкласти на краєву та гвинтову компоненти. Тобто краєва у нас буде B синус тета, а гвинтова це B косінус тета. Далі, при розгалуженні дислокаційної лінії, наприклад, у вас була одна дислокація. В цій точці дислокація розгалужилася на дві дислокації, одна і друга. Коли у нас буде розгалуження, то сума векторів Бюргерса до розгалуження дорівнює сумі векторів Бюргерса після розгалуження. Сохранение. Правило суми векторів за правилом трикутника. Може бути таке завдання. Вектор B2 буде закрит. І потрібно встановити його напрямок і величину. У вас є вектор Бюргерса до розгалуження і один з векторів Бюргерса після розгалуження, і вам потрібно знайти вектор Бюргерса B2. Далі. Лінія дислокації. Лінія – це яка відокремлює дефектну область кристала від бездефектної. Назвіть мені тут лінію, яка лінія дислокації на цій схемі зображена. АБ. Тут назвіть, будь ласка, лінію дислокації. Лінія дислокації, ну, здесь же я понимаю, вот этот вот участок АБЦ, это у нас что? Там, де відбувся сув. Здвиг. Ага, ну. То лінія буде АБЦ. Яка це дислокація? На цьому змішана. Це змішана дислокація. Які ще властивості? Лінія дислокації не може закінчуватися всередині кристалу. Вона потрібна, ну, просто так закінчуватися. Потрібно, щоб вона закінчувалася або на порах, на дефектах, або на поверхнях, або на включеннях. Тобто сама по собі йшла і закінчилася, таке не буває. Одну минуту, зараз я запишу. Так, будь ласка. Готов. Може утворювати такі петлі, дислокаційна петля, і замикатися сама на себе. Таке теж можливо. Не виходити на поверхню, а замикатися сама на себе. І такі дислокаційні петлі досить така
часто зустрічається експериментально. Може виходити просто на поверхню кристалу. Може розгалужуватися на інші дислокації. Далі. Площина ковзання. Ну, назвіть на цій схемі, якщо ось це у мене зелена, це екстраплощина, тобто це така моделька краєвої дислокації, то де площина ковзання? Площина ковзання 1,1,0. Ну, тут немає у мене системи відліку. Якщо так, то так, це буде те ж саме місце площин. Ну, якщо тут написати X, Y і Z, то буде 0,0,1. 0,0,1. Ось це буде сіра площина. Оце сіра, зображена сіром. То це і буде площина ковзання цієї дислокації. А за правилами, ця площина у нас буде мати мінімальний вектор Дюргерса, мінімальний вектор трансляції. Це силовий та енергетичний критерії, за якими ми будемо обирати площину ковзання. І відстань між паралельними площинами потрібно бути, щоб вона була максимальна. Тобто це дві такі умови для того, щоб знаходити оптимальні площини, де можуть ковзати дислокації. Ця площина потрібна мати мінімальний вектор трансляції і максимальну відстань між паралельними площинами. Ну а тепер подивимося таку анімацію. Ось це і є ковзання дислокації. І вона вийшла на поверхню. Далі. Якщо у нас, дивіться, лінія дислокації, обов'язково вона буде належати площині ковзання. Якщо це краєва дислокація, то у нас буде одна площина ковзання для певної дислокації. Бачите? Лінія і площина. А якщо у нас гвинтова, де вектор Бюргерса паралелен до лінії дислокації, то у нас є певна кількість площин. Це цілий така множина площин, де площина містить лінію дислокації. Тут одна площина, а тут у гвинтовій дислокації у нас множина площин. Далі. Нормаль до площини ковзання. Будемо позначати n маленьке векторно. Нормаль до площини ковзання. n маленьке векторно. Це перпендикуляр до площини ковзання. Швидкість ковзання дислокації будемо позначати або V ковзання, або епсилон з крапкою, першопохідна від деформації, епсилон з крапкою. Це буде ρ, де ρ – це густина дислокації, які можуть ковзати, ρ. Помножити на b, на вектор Бюргерса, і помножити на v, це середня швидкість дислокації. І таким чином ми можемо встановити швидкість пластичної деформації, яка безпосередньо залежить від швидкості ковзання дислокації. Які стійкі дислокаційні структури ми можемо спостерігати? Це дислокаційні диполі,
Дислокаційне мультиполі. Чому це так ми з'ясуємо? Це поля пружних напружень дозволяють нам, щоб такі утворювалися стійкі енергетично вигідні конфігурації. Кожна дислокація має навколо себе поля пружних напружень. І ці поля пружних напружень далекодіючі. І дислокації, які знаходяться поряд, вони відчувають ці поля пружних напружень. І потрібно, щоб дислокація знайшла, ну, як то положення було у мінімальному, мінімально енергетично вигідному мінімуму потенціального бар'єру. Малокутова дислокаційна межа, дислокаційні сітки. Так, ось література, яку можна подивитися по дислокаціям. І основні питання, на які потрібно вам знати відповіді. Так, які у вас є питання? Дефектів, дислокація вектор Брюса нормально, намалюйте атоми. Він не надково на півплошину. Поки що, вроді би, ні. Все зрозуміло? Вроді би, да. Все добре. Що я вам пропоную? Я вам пропоную зробити самостійно тест по темам, які ми з вами вже вивчили. Це порядок атомних площин ОЦК, ГЦК, кристали і дефекти. Пропоную зробити на платформі ClassTime і потім мені надати посилання на цей тест. Зробити в цій бібліотеці, в онлайн-бібліотеці, зробити тест по цим темам. І 10-15 питань – це досить. І які ви зробите питання і запропонуєте відповіді, так найкраще ви повторите матеріал, які питання закласти в цю тему. Потім ми перевіримо тест і отримаєте додаткові бали за цю роботу. Хорошо. Так. Хорошо. Зрозуміло? Да. Можна брати малюнки, рисунки з презентації. Можна зайти на Moodle дистанційний курс. Відкривали? Я в Moodle не заходив ще. Ось, можете там відкрити, подивитися, взяти або з інтернету. Так. Хорошо. Бажаю вам гарного дня. Швидше одужуйте. Побачимося. Спасибо. Так, на все добре. Дякую. До свидання. До побачення. До побачення. Я вам спасибо. Так. Вимикаємо. До свидання. Так, до побачення.